Громадський бюджет зміли. В нього повірили, побачили перспективи за ці кошти втілити у життя задуми самих містян. Проєктів на конкурс 2 роки тому подали чимало, визначили серед них переможців, та, на жаль, більшості задуманого так і не реалізували. Це і стало найбільшим розчаруванням, зазначали на Координаційній раді з питань громадського бюджету «Сміли». Громадський бюджет 2018-2019 років. У нас вийшло 2 переможці в великих проєктах. Від 200 до 800 тисяч гривень. Це облаштування зони відпочинку Графського озера. І другий проєкт – це баскетбольний майданчик, стадіон «Юність». А в малих проєктах теж 2 переможця – це встановлення парклету в центральній частині міста. І другий – це обладнання пішохідного переходу через залізничну колію вулиця Одеська, Севастопольська. Ну, ви знаєте, що на стадії реалізації все це зависло в зв'язку з і фінансовими питаннями, і змінами, які відбувалися у керівництві міста, міський голова, секретар ради, другий секретар ради. І всі ті напрацювання, які ми проговарювали, на жаль, на стадії більше обіцянок залишалися. Фактично із переможців майже реалізований. Це проєкт Галини Вікторовни Жемелка, це переход через залізничні колії. Розчарування громадськості, ми повернулися до неї спиною. І тому дійсно те, що протягом 18, 19 і 20 років громадськість побачила, що міська влада нічого не робить для реалізації проєктів, звичайно, це була певна апатія. Чому решту проєктів не реалізовано? На це запитання нинішній міський голова Сміли Сергій Ананко чітких відповідей так і не отримав. Не було політичної волі вищого керівництва міста, змінювались керівники ЖКГ, об'єкти, які потрібно було реконструювати, не стояли на балансі міста. Все це озвучувалось присутніми, та вагомими причинами це не назвеш. Все можна було вирішити, наголосив Сергій Ананко, було б бажання. Ніякої роботи. Та ні, ну при вас, ну я розумію, що були тільки розмови, тільки ж, ну знову ж таки, розмови тут були, а завершення цих розмов. Ну, розмови можуть бути отут, коли люди на громадських засадах тут сидять, і це можуть бути розмови. Коли люди на посаді, то це розмов не повинно бути. Ну, всі ж були на посаді. З 18-го року, ну, це канітель, історія. То голосуємо, то не голосуємо, то беремо на баланс, то не беремо на баланс. Ну, вже ж треба поставити крапку. Щоб не наробити таких помилок знову, як з минулорічними проектами, потрібно проаналізувати ці процеси, наголосив один із членів Координаційної ради Андрій Романенко. Тоді зразу було видно, що перший етап негараздів, які сьогодні ми вигрібаємо разом, він починався з того, що коли ми передали проекти, які надали люди, їх вже багато було, так? Ми їх подали на, якби, на експертні висновки в управління. Культури, ЖКХ, управління архітектури, освіти передалекі. І ми можемо зараз сказати і констатувати, що віднеслись вони до цієї справи так, спустя рукава, ніяк. Вони написали, ну так, да, ну в принципі одобряли. Да? А про ті підводні камені, які вони, як експерти, да, як люди, які займаються саме, ну, цією темою, вони нікому нічого не сказали. І тоді говорилось з першого засідання про те, що потрібно ставити на баланс ті об'єкти, бо їх неможливо буде профінансувати. І оце ми по сьогоднішній день, 2 роки, знову говоримо про те ж саме. Те, що можна вже зрушити з мертвої точки, міський голова одразу дав доручення управлінню ЖКГ виконати. Завтрашнього дня разом з управлінням економічного розвитку ставити на баланс Графське озеро. Протягом січня місяця можете записати в протокол. Проєкт рішення про взяття на баланс об'єкту благоустрою, на баланс управління житлово-комунального господарства, повинно бути розглянуто на сесії Смілянської міської ради. Тож цьогоріч значно знизилась активність смілян. Подали лише 3 пропозиції, зазначив Олександр Головченко. Прокату гіробордів, парк культури. Далі із великих 2 проєкти. Це естетичне облаштування міського парку культури і відпочинку, шляхом реконструкції покриття пішохідних алей та зони відпочинку декоративною пліткою за дизайнерською схемою «Бруківка-Вишиванка». І третій проєкт – це оснащення Центру національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» будинку дитячої та юнацької творчості навчально-тренувальним обладнанням. Тобто, якщо тут значить,
парк – це до 800 тисяч пораховано, оснащення центру – 793 тисячі. У ході дискусії було висловлено пропозицію навести лад із виконанням минулорічних проєктів і дати ще шанс з нового року смілянам подати нові проєкти. Адже наразі три поданих пропозиції, звичайно, суттєві, але ж це фактично вибір без вибору. Завтра, післязавтра ми збираємося з розпорядниками коштів, да? З ініціаторами проєкту. Я ж сказав, що ми потургуємося, визначимо, да? І в перший місяць, ну, січень місяць ми повинні визначити, що Нагавське озеро, для прикладу, у 2021 році 200 тисяч, 300 тисяч, ну, 100 тисяч, визначитися. Для завершення робіт по волейбольному, баскетбольному майданчику 100, 200, скільки там тисяч, 140, як там було. По парклету потрібен, не потрібен, ну, тут дійсно слушне питання, я 100% підтримую, як можна поставити парклет на розбиті плитки на оті в калюжі. Ну, ну чому і продовження йде? Тому що якщо ми оприділимося, що в нас залишається півмільйона, ми вписуємося в нереалізовані проекти 18, 19, 20, а півмільйона в нас залишається на реалізацію проєктів 21-го. Чи це буде 5 малих проєктів, чи це буде один великий на півмільйона. Ну, вже це потім зрозуміло, якщо вони будуть, а їх же зараз немає. Зрозуміло будуть правила гри. А зараз правила гри, ну, відверто я підтримую, що люди розчаровані тим, що правила гри були, але не для всіх однакові. Зараз хто вас просить? Рік пройшов на реалізовані проєкти. Понятно, можливо, фінансування не було, сесія не збиралася. Ну, але ж все-таки, якщо не буде відповідально і надалі, от якщо зараз не прийме якісь рішення, то він чітко визначений бути розпорядник коштів, відповідальний, який зможе на доповісти, на якій стадії, чому не робиться ще. Учасники координаційної ради погодились, повинна бути прозорість і контроль під час реалізації проєктів. Також більш грамотно буде організований сам процес голосування за них. Воно буде здійснюватися лише в електронному вигляді на спеціальній платформі. Ми прив'язуємося до нової платформи, договір ми з нею заключили, наші спеціалісти пройшли навчання. І процес голосування, який нам треба розпочати по цій платформі, фактично повністю буде входження нас в нормальну систему роботи по громадському бюджету. Загалом вже біля 100 міст працює на цій платформі. Із міст Черкаської області на цю платформу теж ми переходимо перші. Чим зручна ця платформа? Це перш за все вбираються всі проблеми, які у нас виникали під час підведення підсумків, на чому ми набили перші шишки. Тому що вона прив'язується до паспортних даних, до ID-картки і повністю зв'язана з системою Приватбанку. Тобто це нам гарантує те, що у нас не буде зайвих людей, ніхто не зможе проголосувати двічі. Ця система дає можливість відсікти жителів інших міст, як ми знаєте, да? Тоді ми прив'язували і голосували і кияни, і одесити, що ми змушені були їх відкидати. Тобто програма виставляє мешканців тільки міста Сміли, потім віковий теж є 18, тобто з повнолітніх, бо прив'язується до даних паспорта, карточки і так далі. Тож, поки часові рамки етапів формування громадського бюджету зміщаються. Проте нічого не відкладається у довгий ящик. Вже найближчим часом з'ясують долю попередніх проєктів переможців. Їх обов'язково реалізують, запевнив міський голова. А тоді вже будуть визначати можливості щодо втілення нових пропозицій від громади.